програма «Важливо про» триває в прямому ефірі. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. І, як і обіцяли, вже переходимо до нової теми. Будемо сьогодні говорити про всеукраїнський дитячий фестиваль. А вже якої теми він стосується, дізнаємося від наших гостей. Це Федір Баландін, головний куратор Анни Дикієв-Фест, і Олена Слобода, заступниця директора спецшколи номер 49 з поглибленим вивченням французької мови. Тобто сьогодні ми будемо говорити про фестиваль французької пісні, насправді, так? Відкриємо вже трошки завісу нашої інтриги. І цей конкурс вже відбувся нещодавно, цієї суботи, у Києві. Розкажіть, будь ласка, в чому ж його ідея? Ну, я передам слово жінці, звичайно. Так що, Оленочка, розкажіть. Ідея була в тому, щоб, мабуть, французька мова. Да. Головна... Поширити, мабуть, вивчення французької мови в Україні. От, і культури, французької культури, щоб дітки, і не тільки дітки, і дорослі трошки більше дізналися про французьку культуру. Ну, тут важливо сказати, що в цьому році, ці дні, 19-й рік, збіглося дуже багато таких обставин, які є важливими для вивчення мов, для франкофонії в Україні, зокрема. Наприклад, в цьому році проводиться рік франкофонії. Це величезна глобальна подія, яка є підтриманою всіма міністерствами українськими, і освіти, і культури, і французькими так само. І у французької амбасади відбувається дуже велика кількість різних подій. Так само нині, в цьому році, п'ятиліття фестивалю «Анди Київ Фест». Це великий фестиваль, який прославляє не тільки Анну Київську, але й прославляє і просуває французьку культуру в Україні і українську культуру у Франції. І так все стало, як кажу, у нас на Чернігівщині, як кажуть, інтереси і просвітницька діяльність декількох інституцій поважних збіглась, так, наприклад, Мала академія наук України, яка є дуже потужною інституцією, посольство Франції і, зокрема, відділ, який займається освітніми проектами. Дійсно, базова школа французької мови в Києві, 49-та, і не лякайтеся, якщо батьки нас чують, не лякайтеся слова спеціалізован. Це не страшне. Спрямована на вивчення французької мови. І це краща школа Києва, і може навіть України, яка вивчає французьку мову. Ліцей Анни Київський – це школа при посольстві Франції. І ці потужні інституції такі народили завдяки ще й підтримки і участі фестивалю «Анди Київ Фест» цей конкурс «Формідабль». А назва «Формідабль» належить теж дуже потужній постаті в українській філології, україно-французькій філології, перекладачу Івану Рябчию, який є лауреатом безлічі премій літературних за переклади і так далі, і тому подібне. Тому тут так і називається цей конкурс, конкурс франкофонної пісні «Формідабль» на честь Анни Київської, королеви Франції. Наскільки це цікаво дітям? І чи збільшується, до речі, ви, напевно, про це нам зможете розказати, пані Олено, чи збільшується з року в рік взагалі прихильність дітей до французької мови саме? Тому що ми всі розуміємо, зараз в сучасному світі, ну, неможливо без англійської, напевно, так? Але чи можливо без французької? Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що от ми проводимо вперше цей конкурс, але до нас приїхали діти з усієї України і приїхали, які тільки почали вчити французьку мову, готуючись до цього конкурсу. От, і їх було чимало. І вже на другий тур приїхали, їх було 43 номери. У нас 40 номери було, але дітей було 72. Це були і ансамблі ще, і вони, готуючись, вони вивчали і, ви знаєте, показали дуже хороший рівень. І от, до речі, я таке чула, можливо, це міф, і ми зараз його спростуємо, що французи дуже, насправді, так ревностно ставляться до вимови, так, до того, як звучить ця французька мова, якщо це не носій цієї мови, так, якщо це вивчена. Чи все ж таки, якщо це діти, так, то, ну, більш легке ставлення, навіть якщо вони роблять помилки, наприклад. Ні. Не можу це сказати, тому що було дійсно поважне наше журі, дуже прискіпливо ставилося до вимови. Тобто все ж таки не міф? Ні. Міф. І, до речі, треба сказати, що, наприклад, ви вивчаєте англійську мову і приїжджаєте десь там в американську якусь провінцію, ти будь-куди, будь-який американець чи
канадець буде дуже щасливим, що ви якось, хоча б якось говорити, якось намагаєтесь говорити англійською. З французами це не проходить. Тобто, якщо ти говориш погано, краще взагалі мовчи. От я назвала цей конкурс на початку нашої програми «Formidable», тому що я англійською вивчала. А що стосується саме мови, то французька мова є абсолютно виграшною для вивчення для дітей, якщо нас чують батьки, які ще не визначились, до речі, це дуже важливо, тому що французька мова є матір'ю всіх практично європейських мов. І особисто, наприклад, моя мала вивчає французьку мову, і вона каже: «Слухай, так це, каже, англійська взагалі це не проблема». Вона почала перше вивчати французьку, а вона мені каже: «Так, слухай, англійська така сама, як французька». Для мене це дивно, тому що я, як ви, вивчав англійську і різницю відчуваю величезну, а для дітей нема різниці. Швидше, напевно, їм це дається. Абсолютно. І от, до речі, як відбувався конкурс, знаєш, що в два етапи, давайте більше розкажемо про них і скільки дітей брало участь, от хотіли брати ще спочатку. І в чому ці два етапи полягали? Так, да, ну, це більш Федір. Ми отримали більше, ніж 250 заявок, величезна кількість. Ми дивились навіть ті, і розкрою таємницю невеличку, ми брали всіх, хто трошки, хоча б наближено, міг би не зганьбитись перед журі. Ми намагались взяти всіх, хто хотів би вивчати, хотів би співати. Тому фінально у нас вийшло з величезної цієї кількості. На журі, на етап, коли ми вже почали давати професійному журі слухати, вийшло близько 130 заявок, які вже були акцептовані, які вже було повністю підготовлено. І наше професійне журі, яке складалося з викладачів музики і з викладачів французької мови, вже відібрали з цієї кількості оцю кількість півфіналістів, це 43 колектива і дитини, які були прослухані цієї суботи, і це було надзвичайно, неймовірно потужно. Спочатку вони надсилали фонограми, так? А які пісні лунали? Плюси. Плюсовки. Всі, да, зі своєю піснею, яка має була прозвучати вже на які другому. Які пісні? От мені цікаво, що обирали, що їм цікаво? Це пісні якихось світові хіти чи що? У нас був зелений жарт, що, наприклад, з шанувальниць Інділи можна створити просто окремий хор дівчат, це те, що називається. Ну, на другому місці ЗАЗ. От. І це дійсно з одного боку приємно, з іншого боку ми навчені, ми вже придумали таку, поки навіть там готувалися, ми придумали, який буде формат наступного конкурсу. Ми розуміємо, що франкофонна пісня – це не тільки те, що от зараз і нині ти чуєш з FM-діапазону. Франкофонна пісня – це набагато більше поняття. Є бельгійська франкофонна пісня, канадська, є швейцарська, та сама французька. Є дуже багато цікавих виконавців, і ми на наступний рік, відкрию таку маленьку таємницю, будемо давати вже конкурсантам готові фонограми, готові музичні композиції і тексти для того, щоб якраз уникнути такого масового інгілігації. Тобто вони будуть співати те, що ви їм запропонуєте. Абсолютно, так? Так. Цього року інакше було, і розкажіть нам тоді вже, напевно, про переможців. Чи були такі, чи важко було їх визначити? Це було дуже важко. Як на мене, було дуже. Ну, працювало журі, і вони 4 години слухали, потім вони ще десь 1,5 години вибирали цих фіналістів. От, і ну, потужні вийшли фіналісти. І Чи впоралися з завданням, щоб саме вимова в тому числі була бездоганною? Так. Да. Тут було працювали над собою. Дуже працювали. І там були діти, які, по-перше, у нас було в критеріях теж, що мова обов'язково. І на це звертали. На якому рівні обов'язково? На високому. Так, щоб було, щоб не просто співали і чути було пісню, щоб було розуміти, про що співається. Ті діти, які співають, знаєте, вокальні дані хороші, але вимова не дуже була. Ну, так, ну до речі, дуже класний момент. Досить багато дітей брало участь в конкурсі, які не є франкофонними дітьми.
Це діти, які просто от повністю повторили текст пісні. На жаль, навіть не розуміючи, про що там співається, але слуху абсолютно. Просто, да? Але це, по-перше, свідчить про те, що у дитини все ж таки є слух. Є слух, а це вже немало. Перше. І друге, дитина розуміє, що французька мова – це класно, і що треба її вивчати. І практично всі, хто не дійшов до півфіналу, хто не потрапив в фінал, всі нам діти, ці батьки їхні, кажуть, що ми дуже хочемо брати участь в наступному конкурсі. А наступний конкурс буде ще цікавішим. Треба сказати, що чому саме присвячено конкурс Анні Київській. Ми мало про це задумуємося, але це перша українка, яка говорила французькою мовою, принаймні перша історично доведена. Це, звичайно, мова була така древня французька, вона мало має спільного з нинішньою мовою, але це історичний факт, який ми мусимо поважати. І сказати треба, що призи для наших переможців, які визначаться 18 травня на фестивалі «Анди Київ Фест» і «Днях Європи в Україні», це буде «Золота Анна», такі статуетки. Ми такі започатковуємо, такий український Оскар, а враховуючи, що наша гендерна політика України вже, як слава Богу, ожіночується, і ця «Золота Анна» очікує на багатьох переможців. А головний приз конкурсу – це буде поїздка у Францію, звичайно, від посольства Франції. Тобто зараз визначені фіналісти, так? А так. Переможці вже будуть визначатися у травні. І над цим теж працюватиме журі, чи там якась своя процедура? Абсолютно. Це буде інше журі. Для нас принциповим є два питання. Перше питання – участь в конкурсі на всіх етапах є безкоштовною для батьків і для дітей, тому що ми знаємо, що дуже багато є конкурсів, які є бізнес-проєктами. Це абсолютно не бізнес-проєкт, раз. Друге – журі на кожному з трьох етапів конкурсу різне, тому ми намагаємось піти від суб'єктивності, да? Тому що є те, що називається «замилилось око» і «хтось вухо». Сподобався, хтось так? Сподобався, вже є, вже все. Щоб не було і ти хоч бийся, хоч не бийся, все одно вже дитина не може цей перескочити. І тому от визначив оргкомітет, що на кожному етапі буде нове журі, і це дає шанс абсолютно. І хто наразі в його складі на цьому вже фінальному етапі? Ну, Оленина фаворитка, і вона є великою шанувальницею Марії Максакової. Це прекрасна оперна співачка. І, до речі, Марія Максакова, треба сказати, що вона є практично на дві третини українкою. Отак от ми розкриваємо своїх українців. От, наприклад, нещодавно в неї були гастролі в Чернівцях, і виявилося, що її дідо співав в опереті Чернівців. І там, коли приїхала Максакова в Чернівці, там почався просто якесь паломництво, бум Максакова-манії такої тотальної. А про інших я прошу Олену розказати. Окрім пані Марії, хто є в журі вже? Ну, на цьому етапі були у нас і... На третьому хто? Хто вже буде визначати? Я думаю, якщо дійсно до нас завітає все ж таки фагот. Да. Да, якщо не помиляюсь, буде... він теж мешкав у Франції. Так. Да, фагот да, буде да, на третьому етапі. Потім у нас вчора відбулась вже фінальна розмова. І ми хочемо повідомити, що в нас бере участь в журі. І мало того, що бере участь в журі, він ще заспіває з дітьми. Це Поль Менендес, такий український француз, прекрасний, виявили, що він давно бажав і хотів, і знає про конкурс, і дуже хоче взяти в ньому участь. Так. Ну, очевидно, посол Франції Ізабель Дюмон. Тому да, що для нас... Сподіваємо, що вона все ж таки зможе долучиться. Бути. Да. Так, і п'ятий учасник у нас журі зараз визначається, і ми хочемо, щоб це теж була потужна постать, і про це ми, напевно, згодом повідомимо всі. І, напевно, для дітей це такий хвилюючий момент, так, хто вже є фіналістами і кого ж саме оберуть переможцем. Ну, от на цьому етапі, до речі, у нас була Ірина Дась, прекрасна оперна співачка, це така пріма національної опери, і вона Олені дуже допомогла, тому що виявили, що Олена Даці в багатьох конкурсах є членом журі, дитячих, і вона була дуже корисною на цьому етапі для нас. І ви хочете, щоб такий конкурс були можливості проводити щороку, так? Принаймні, про наступний ми вже трошки почули. Чи, можливо, навіть декілька разів на рік? Ні, декілька разів на рік – це ні. А, чесно кажучи, вже гості, ну, я їх так називаю гості, тому що Київ приймав всю Україну, і дітки, і їх викладачі, які приїздили, вони вже запитували на наступний рік, ви будете проводити? Вони, знаєте, журі давало пораду,
І вони кажуть, ми вже зрозуміли, в чому, де в нас яка помилка, і ми хочемо вже на наступний рік. Тому тут, мабуть, вже хочемо, не хочемо, треба на нього відповідати. Хоча вже, там деякі дітки, на жаль, їм вже виконається 18 років, 18, от, тому вже вони не зможуть, не але дуже хотіли. А може зробимо групу 18+, наприклад. Тоді в нас буде 35 і 40. Ну, в цьому, до речі, моменті треба наголосити на важливість саме школи як інституції, яка є рушійною силою в просуванні мови. Тому що, от, наприклад, 49-та школа виявилась такою потужною інституцією, яка була базовою у відборі, яка була базовою на півфіналі, який відбувся. Треба сказати, що надзвичайні діти, які навіть не брали участь в конкурсі, але які є учнями 49-ї школи, вони просто дуже потужно, так волонтерськи відпрацювали. Просто всі отакі документальні, всі дрібні якісь речі, які, але без яких неможливо зробити конкурс, взяли на себе ці діти. І я хочу їм сказати окрему подяку величезну, тому що без них би цього не відбулося. До речі, найменші учасники якого віку були? 6 років. Від 6. Від 6. Перша вікова категорія – це було 6-9, друга – це 10-14, і третя вікова – це вже 15-17 років. І як плануєте змінити конкурс? Ми вже почули про те, що вже будете самостійно обирати пісні. До речі, які це можуть бути пісні, якого напрямку, жанру? І взагалі, чи бачите, як можна, чи хочете взагалі оптимізувати, можливо, якісь процеси в конкурсі? Хочемо додати музичну складову, тому що є дуже багато сучасної французької музики, і виявили, що дуже багато писали, дзвонили людей, які не співають, але які виконують музичні твори французьких і композиторів з франкофонних країн. Тому на наступний рік додасться, очевидно, позиція саме виконавців музичних. На наступний рік ми б хотіли додати, але ще поки технічно не знаємо, як це зробити, думаємо про це, яким чином додати франкофонів, які співають українських пісень, тобто для іноземців хочемо зробити такий. Дуже цікаво. Так, це буде такий досить віртуальний. Так, тому цього року ми просто не допускали таких. Чому? Тому що вони, вимова в них має бути, є краща вимова, ніж у наших українських дітей. А от на наступне ми зробимо. Тут Кольман Нандіс може бути чудовим тренером. Тому ми зробимо, мабуть, уже окремий такий теж категорію для іноземців. Будемо чекати тоді переможців і, можливо, навіть побачимо їх в нашій студії, будемо на це сподіватися, це було дуже цікаво. Затягнемо, і треба сказати, що ми думаємо про те, щоб фінал наступного конкурсу, наступного року провести в одному з міст України. Тобто конкурс має рухатись, має їздити, і один з претендентів, абсолютно місто ентузіастів, улюблене місто Олена, це Запоріжжя, звідти приїхав дуже цікавий ансамбль. Будемо чекати так новин. Ви знаєте, приємне було дуже... 10 секунд, якщо встигнете. Приємне було те, що вони хотіли і вони їхали. І ще, якщо можна, я б хотіла за підтримку подякувати свого директора Аллу Олександрівну, що вона дозволила нам... Сулейманову. Це легендарна франкофілша України. Що вона пішла на це, що вона нам дозволила це зробити. І на цій ноті вже будемо завершувати нашу розмову. Дякуємо вам, що сьогодні до нас завітали Федір Баландін, головний куратор Анни Де Київфест, і Олена Слобода, заступниця директора спеціалізованого школи номер 49 з поглибленим вивченням французької мови. Такі гості були вже сьогодні останніми в нашій програмі. На цьому ми завершуємо наше важливе про і висловлюємо подяку магазину Top Secret за наданий одяг. Повноваження Верховного Головнокомандувача, правовий статус цивільних заручників та всеукраїнський дитячий конкурс французької мови, французької пісні, точніше. Такі теми ми сьогодні обговорили з гостями нашої студії. Побачимося вже завтра традиційно о 16-й годині у програмі «Важливо про». До зустрічі!